А от як проблеми в енергосистемі впливають на цінники в магазинах, вирішила дослідити моя колега Христина Гашенко. Причому взялася вона одразу за стратегічний продукт, за українське сало. Тож, скільки воно коштує зараз, чому на його вартість впливає європейський імпорт і як цифри на цінниках перепишуть різдвяні свята? Про все просто зараз. А яка ціна сала? 180-170. 100 гривень. 300 гривень? На різний смак та гаманець. Це ціни на стратегічний продукт українців – сало. Тернопіль, Волинь. Беремо звідтам сало. Беремо звідтам м'ясо. Прекрасне. Свіже. Вчора забили, нині привезли. Це ранок на одному з львівських ринків. І вибір сала чималий. Тут і звичайне, і з прошарками м'яса. Можна купляти. А ось найдорожче – генеральське. Тому що це з-під ребра знімається ребра, і це сало є дуже смачне, м'яке, і воно з м'ясу. Це спеціальні свинки, молодші такі, гарно годуються, і воно дуже-дуже смачне. Та здебільшого покупців цікавить. Щоб і подешевше було, і щоб смачно було. За салом на ринок прийшла і Дар'я зі своїм сином. Жінка-переселенка із Харкова у березні від війни виїхала у Швецію. Та через кілька місяців повернулася назад в Україну. У Швеції хорошо. У Швеції гарні люди, добрі. І у садочок дитина ходила. Ну не можу я. Не можу. У наші залишилися мої родичі, а я не можу. Я хочу вдома. Він їм сало передає. Так. Такого смачного сала за кордоном немає, розповідає Дар'я. Тому раз на кілька місяців рідним, які лишилися в Європі, жінка надсилає українські смаколики. Раніше сало я брала по 80, зараз 120. Великі ціни, ну що робити? Сало смачне, треба брати. Від початку повномасштабної війни ціни на сало та на деякі види м'яса зросли майже на 30%. І це вплинуло на покупців. Попит зменшився. На базарі можна футбол грати. Людей нема. Та навіть якщо покупці і є, то виторг невеликий, бо люди беруть менше. Взяли чуть-чуть і використали і перейшли знову. Колись в ті порі то черги були, черги не встигала важити. Буває таке, що я одну свинку кілю на 2 дні, бо виторгу немає. Розумієте? Ну, досить відчутно, тому що все подорожчало, доїзд подорожчав, бензина, газ навіть, це все обсмалити, обпалити. Одна із причин подорожчання сала – імпорт. Частину свиней, а це 7%, на Львівщину привозять із Європи. Були проблеми з поставками живих свиней на територію України, ми імпортуємо їх. І, відповідно, і окрім того, проблеми з логістикою, окрім того, подорожчання логістики відбилося. І в сукупності це призвело до того, що пропозиція м'яса скоротилася. А ще на ціни вплинула сезонність, пояснюють фахівці галузі. Зима, попит збільшується, і тому трошки ціна виросла. Знаєте, коли стає трошки холодніше, хочеться того сала засоленого, хочеться з ним щось зробити, з чорним хлібчиком, щасличком. Сало і м'ясо ще трохи додадуть у ціні, бо ж різдвяні свята наближаються, кажуть експерти. А ще на вартість вплине ситуація із електрикою. Та наскільки відчутним буде подорожчання, аналітики прогнозувати не беруться. Але ми мусимо то все пережити. Ви знаєте, то не основне. Що основне в нас? Мир, спокій. І щоб наші хлопці повернулися додому. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.